Вырба. Нет, тополя. Чесака. Выпало. Прямо на вантажівку. Лежить на вантажівці і шумить. Три дерева впали. Всі інші поки трохи стоять. Це Укрпошта. Укрпошти знесло дах. Ось так лежить. Таке враження, що весь дах і знесло. Весь дах, який був, такий, мабуть, і знес. Дах навіть паляється через дорогу. Валяється на клумбі. Перед пологовим колишнім лежать сосни, тобто лежать ялини. На даху, підземному переході. Єдиний підземний перехід в Ставищі. Унікальна пам'ятка архітектури. Завалена ялиною. І я тут такий. На лікарні ремонт даху. Знову цей цікавий атракціон. Потрапить підземний перехід. Ставищенська лікарня, пам'ятка історії. Начебто вціліла. Польське католицьке кладовище. Засипали деревами трохи. Ось могилі зі скульптурою Янгола. Практично повезло, якщо можна могилі. Якщо можна про могилу таке казати. Скульптура. А, це не є. Скульптура була без голови від якогось часу. Ну ось. Дерево лягло повз скульптуру.
скульптур. Ось на цей обеліск дерево впали геляк. Тут біля пам'ятника могили ксьондза Миколая Троцького лежить суха геляка невідомого походження. І тут далі лежать повалені дерева. Побіжно тут на кладовищі особливо лихо не накоєно. Ой, акація колюча. На даху першої школи позривало кілька листів шиферу. Люди ходять між собою, розмовляють про вартість вживаного шиферу. Ну, не для школи, звісно, а для себе на свої. Хати. Турнік не поламаний. Турнік не поламаний, бо він надійний. Він радянський. На подвір'ї школи накидало листя, але цей міцний дуб, дубище, молодець. Біля бібліотеки все майже просто. Тут, де був будинок культури, ось тут він був. Всі дерева, ялинки, ялини. Вітер позрізав. Ось так був вершок. Нема вершка. І цього вершка. Це вершка нема. А цей встояв, але зігнутий тепер. Тут лишилось 3,5 метри. Тут 6 або 7. В кількох місцях зігнута паркова наша стіна. Обірвало кабель.
хвалювався за цю стару шикарну сосну. Втім, ціла. Біля музичної школи це все стоїло біля статистики. За готелем вивалило стовпа. Біля вишки. З будівництва церкви позривало рештування. Ленін цілий, Ленін стоїть. У парку також повалило одне дерево, здається. І далі ще одне. Там далі ще лежать дерева. Пів на восьму, вже ставище чуть на роботу. Бензопили. Сьогодні п'ятниця. Ставище прибирають після буревію. Приблизно 10-20 дерев звалено. Звалено тільки тут, де бачу на власне око, на власні очі. А може і 30 навіть. Це біля меморіалу слави у Ставищенському парку. Це прохід до меморіалу слави. І це прохід до меморіалу слави. Працівники ЖКП вже ходять парком. Визначають об'єм роботи. Проберусь до меморіалу слави. Ну і тут за меморіалом слава. За меморіалом так само лежать дерева. Тепер навіть стало видно Розкішенський берег. Чітко стало, краще, світліше. Як тепер видно, цей каштан, що позаду меморіалу слави, вже був пустопорожній. Це стежка, яка вела до берега. До залізних сходів. Вітер зробив роботу з ліквідації дерев, які були не надто міцними.
О, білочка. Ось була сухостійна береза. Тепер її сухі гіляки лежать на землі. Знову згадується звук генераторів, про який забули, певно, півроку тому. Ой, ні, майже 9 місяців. Може, півроку. Це виїзд, вихід з парку до центрального входу. Ось таке. Парк, який заклав чи фундував природознавець Антоній Лук'янович Анджеївський. Ось погруддя, але це не Анджеївський. Це до парку, до меморіалу Слави. Стовище звучить бензопилами. Парку, мабуть, легше сказати, скільки дерев стоїло, ніж скільки дерев упало. Це якщо перебільшувати. Але виглядає ніби 50 на 50 відсотків. 50% стоїли, 50% упали. Ставищенський парк. Закладений 1857 року. Ще за графа Браницького. За іронією долі. Сосна, яка мала бути під знесення, позначена хрестиком, стоїть поміж інших дерев, які полягали. Так наче це не парк, а густий ліс був. Пташки, здається, попритихали і мовчать. А цього старезного дуба поматлошило. Тут тепер більше неба видно, ніж дерев. Ось така ніби заготовка для дошки, яка летіла з висоти. Мабуть, на скаженій швидкості. Перебачте, тут уже не парк. Тут уже не парк, а
лісопилка. Мабуть, вітер, який набирав свою швидкість по руслу річки, на скаженій швидкості вилітав на берег парку і розносив все на своєму шляху. Була табличка «Купатись заборонено». Не сподобалась дереву ця табличка. І лавочка не сподобалась. І смітничка. А ось тут якась котеняка зрізала турнік, який тут стояв ще з 1970-х років. Якщо песимістично, то парку в нас, парку пам'ятки ботанічного значення, нема. Анджеєвський би плакав, коли тут в парку будували ці залізні сходи. І плакав би після вечора, після ночі у вівторок, після ночі у вівторка. Тут все к чортовій матері знає. Тут не можна. Це тут біля сходів. Навіть блоки, які перекривали в'їзд у парк, рознесло на всі сторони. Це я йду дорогою, якою спускалися до пляжу. Мені спало на думку, що після такого держава прибере статус пам'ятки у цього парку, і він залишиться звичайним парком
або просто звичайним. Держава доклала мінімум, якщо не нуль, зусиль для збереження парку, якому вона надала охоронний статус. А тепер після цього буревію тут уже й нема чого охороняти і зберігати. Як кажуть, спасибі державі. Влітку 2018-го, після кількаденних дощів, прибережна смуга розкисла, і верби, які там росли, не втримались на своїх коріннях і попадали в річку Гнилий Тікич. Минуло 5 років. І сюди прилетів буревій. Жаби є зато живі. Це ще один старезний дуб. Ось він гарний, розлогий. Його трошки покидало, обсипало сухі гиляки. Але він стоїть. Я вже хвилююсь за рибалку, який тут сидів. Я думав, що в цій будівлі знесе все. І в ній не знесло нічого. Це дорога до Діброви. Однієї з найкрасивіших місцин парку. Де росло близько 15-столітніх дубів. Але я вже знаю, що один з них упав. Ось Діброва. Столітні дуби. Теж візитівка Ставищенського парку. Гордість, мабуть. Столітній дуб. Ваша робота. Який здоровенний. Тепер по ньому можна походити. Біля нього я знімав епізод
про благоставище 1664 року. Десь у цьому місці тоді стояли гармати, якими обстрілювали Ставищенський замок, Ставищенську фортецю. А сухостої, у яких мінімальна вага для дерева, виявились найстійкішими проти стихії. Площі Плеса, річки трохи побільшого. Після буревію з дощем, з блискавками і з громом я починаю хвилюватись за рибалок. А природа така хитра-хитра, робить вигляд, ніби нічого і не було. Що це таке? А може природа за оце?